9. Вранці, коли Максим лежав у забутті після безсонної ночі, його розбудив дотик руки і бентежний шепіт. Вставайте. То доторкнувся і прошепотів костик, що вартував над Максимовою дрімотою. У дверях стояв помічник старшини, білявий добродушний хлопець із сумним виразом кивав до Максима пальцем. Кликав Максим вийшов за ним у сіни. Передача, Максимові принесено передачу. Помічник старшини вийняв її з під поли маленький вузлик, сказав ось і обережно передав Максимові. Максима стисло за горло, він упізнав хустинку, що їй передати. Прошепотів помічник старшини, ніяковіючи перед Максимовою розгубленістю й, може, тому не вживаючи слова дружині. Записку можна? спитав Максим, хоч і знав сам, що не можна. Ні, не можна, підтвердив помічник старшини. Тримаючи в одній руці вузлик, другою Максим шарив розгублено по кишенях. Що ж їй передати? Що ж їй передати, га? Словами, прошепотів помічник старшини. Ні, треба щось передати думав Максим і уперто шарив по кишенях. Хоч би тобі хустка. Але в кишенях нічого не було, навіть хустки, лише трохи махорки і запальничка. Ага, будь ласка, звернувся Максим до помічника старшини. Будьте другом, передайте тій бідолашній ось це. Вона не має навіть чим запалити вогню в хаті, це проста запальничка. І з тими словами дістав запальничку і простяг її помічникові старшини. Той завагався, а тоді взяв, нерішуче перевертаючи її в руках. То була проста, найпростіша, навіть єрундова, саморобна запальничка з мисливської дванадцятикалібрової гільзи. Замість денець зверху припаяно німецькі двадцять пфенінгів із свастикою, а знизу советський мідяний п'ятак із серпом і молотом. Словом, запальничка випадково була дуже оригінальна, навіть коли б хто хотів спеціально вигадати таку, то не міг би. Помічник старшини все ще вагався, чи брати її, так ніби здогадався, що це була незвичайна собі запальничка, що цю річ Максим зробив сам рукою власною і що її знала ціла вулиця. А потім посміхнувся і сказав Добре, тільки ж. А чим же ви самі будете прикурювати? Максим махнув рукою, мовляв, скільки там може мені й курити, але, подумавши хвилинку, сказав Ну, то скажіть їй, хай же як-небудь передасть мені кресало батьківське і пояснив, з мене й кресала буде досить. Назад, Максим повернувся, не бачачи нічого перед собою. Не від сліз, ні, від болю в серці. Він сів на солому, поклав вузлик на простягнуті ноги й так сидів, слухаючи, як торохкотіло його серце, і думав, думав і мучився Навіщо? Навіщо ж ці зайві страждання? Для неї, для нього, для всіх, навіщо? Потім він розгорнув вузлик. І на серці стало ще тяжче то була надзвичайна передача. Кільканадцять паріжечків, і всі різні, ні одної пари всі непарні. Чорний із картоплею, сірий із квасолею, світлосірий із морквою, з гречаною кашею, з макухою, з капустою, і кілька скибок хліба, і теж усі різні, і морщене яблуко, і огірок солоний. Максим дивився на ті і хліб і пізнавав: ось оце ось від тетянки. це від дружини, а цей ось сестрин, а це Марічин, від усього роду, ще й від сусідів по одному, Покрихті серця, Покрихті тепла, муки, болю. Це особлива передача, вияв великої жалоби, і коли б не стільки людей тут. Коли б не костик ще Максим би нагло заридав так, що ці стіни стряслися б, заридав би від туги страшної, безмежної, від муки тієї, що їй немає ні імени, ні визначення, від холоду, що огортає душу від безвихіття, саме усвідомлення якого стрясає душу. Але Максим не заридав, він лише прикусив губу до крови і зітхнув затяжно. Навіщо? Пізніше Максим від помічника старшини довідався, що пляшка самогону була тим ключем, що відчинив двері для цієї передачі. Нічого з передачі Максим не їв. Він зав'язав вуслик і поклав у головах. Та ж хіба можна було це їсти? Хіба ж то були пиріжечки й хліб? Ні, то були знаки любові й дружби, то були реліквії, що їй хотілося зберегти. Як дорогу пам'ять. І цей день минув, як і перший, у загальному отопінні, в якомусь заціпанінні. Тільки третанкісти під столом жили повним, нормальним життям, вони, здається, були цілком задоволені і почувалися тут зовсім добре, грали собі в карти, кричали, сперечалися, співали і розповідали різні історійки, анекдоти. То масні, то антисемітські, а в тих розповідях і анекдотах не було нічогісінько на військові теми, так ніби війни зовсім і не було. Вони, здається, намагалися війну геть взагалі перекреслити, вимазати свого життя, списати з дійсностей. дворі гула мокра березнева завірюха, ліпила в шиби, і гули десь гремотіли далекі вибухи. Але то було десь далеко, не тут, ніби навіть не на цім світі. Коли заплющував очі і слухав завірюху, чи слухав її і дивився на заплакані шиби, то здавалося, що це вернулося далеке-далеке дитинство. Солома на долівці з сухими волошками та стрючками горошку, а на соломі гурт їх, дітлахів покотом. Лежать босенькі голопузі й мріють. Слухають казок, заумираючи серцем, слухають годіння вітру і шелест сніжинок по стрісі й по шипках, і в дитячій уяві постає казковий, невідомий, страшнуватий, але звабливий світ, що десь там, за цією соломою й мокрою долівкою, за шибами, за завірюхою. Увечері до тюрми вкинули маленького, зовсім манюнького солдатика зі здоровенною рушницею. Він учепився за ту рушницю руками і ногами і не хотів пуститись, так із рушницею його й укинуто до тюрми. Посміхаючись, старшина лише звелів зняти з рушниці закривку і відібрати в солдатика набійницю. А солдатик той був незвичайний, і рушниця в нього теж незвичайна. Солдатик мав щонайбільше 16 років, ще й до того був низенький на зріст, дитина. Змучений, обдертий, мокрий весь і з орденом на грудях, а рушницю мав Петер. В цілому ж це все солдатик із рушницею звалося Петерівець. Цей солдатик, ця дитина вчепився за рушницю відчайдушно, як за рідну матір і, матікаючись люто, а тоді вже й ридаючи, не хотів випустити її з рук навіть і в камері, так і не випустив. Обійнявши її як найріднішу істоту, сів на соломі, поставив її між ногами, височенну й дебелу, обхопив руками і, схиливши голову на неї, так сидів. Старшина ніяковіючи пояснив, не звертаючись ні до кого і в той же час до всіх Сорок танків уже був збив і. Чорт поніс до дєвок. Чого тебе, дурака, чорт поніс до дєвок? Дявок, брат, збивати, це не танки. Заплутався в шпіонах, а тепер от сиди, і ПТР тобі не поможе. Солдатик мовчав, як зацькований, переляканий звірок, конвульсійно вчепившись у рушницю, а старшина, зітхнувши, закінчив, звертаючись просто до нього. Ех ти. А був би вже досі сто танків збив, і був би вже героєм СССР. А тепер, брат і ПТР твій. Солдатик підвів у голову. І раптом дико, божевільно, крізь киплячі сльози в старшину матірною лайкою, гістеричною лайкою. Старшина махнув рукою і вийшов, а Петерівець похитався, сидячи разом із рушницею, і беззвучно заплакав. Худі, гострі плечі йому ходили ходором. Хто знає, хто може заглянути в це маленьке серце. Може, йому в цім все Всесвіту стало страшно й холодно. Може, йому бракувало матері чи сестри рідної, і він пригорнувся до дівчини? Може. Але ось тепер зрада вітчизни. Приводили ще і ще нових цивільних і військових. Десь перед північчю тюрму потряс шум. То в тюрму вкидали якогось п'яного героя Вітчизняної війни, і вже в тюрмі у нього відбирали гранати. Він не давав. Вася був за арбітра, подаючи за стола саркастичні репліки. Так тюрма наповнялася і наповнялася до краю, чаділа махоркою і пітними онучами, і гула, як млин, ішов безперервний рух. Десь тут працював комбінат. Добре заведений і налагоджений, комбінат сортування, відокремлення й переселення душ і тіл людських, тіло на мило, душу в дим у повітря, в пшик, назад на переділку, за тезою нового всемогутнього судді, реконструктора й творчого генія людства, генія цієї епохи. Другого дня помічник старшини знову покликав Максима, стоячи в дверях. Коли Максим вийшов у сіни, там стояв сам старшина, тримаючи пляшку молока в руках і три пачки махорки. Ага, на ось. заспішив старшина, тикаючи молоко й махорку. А тоді якось ніяково вибачаючись. Ти понімаєш, махорки було трохи більше, шість пачок чи що, та хлопці понімаєш, хочуть курити. Ти вже не серця, брат, тобі хватить. Докинув старшина якось сумно. Ага, ось ще. Похопився старшина вже на прозі сіней, куди було ступнув. Ще пак, ось, на. Він витяг із кишені шинелі окраєць яшного хліба і подав Максимові. Це вона передала, їж, брат, і повернувся. Постривайте, сказав Максим. Узяв дві пачки махорки й простяг старшині. Нате, віддайте хлопцям. А ти? З мене досить і однієї. Ну, спасибі, брат, за це спасибі. Сказав старшина, взяв махорку, постояв одну мить, дивлячись на неї, а тоді взяв її під пахву, махнув рукою і пішов собі. До хлопців десь. Серце Максимове краялось, воно не витримувало цих передач це ж тільки уявити, через усе розбомблене місто пхатися до цієї діри, канючити, перед кожним барбосом принижуватись, хитрувати і тліти серцем за дітьми, що самі вдома розчахуватися тим серцем поміж ними й ось цим вертепом. А оце от молоко це ж від кози білявки. Єдине, що вони там мають, єдина їхня підпора, і йому уявлялась та коза білявка на закривавлених ногах, до яких тиснуться трійко, що й ненароджених козенят серед брязкоту тушебок, видавлюваних вихорами повітря від бомбових розривів, і уявлялась дружина зажурена й тиха, і горда, в лахмітті і ганчір'яних бурках. Не помічаючи страшних своїх злиднів, зневажаючи їх, вона йде через місто. Одна однісінька пробивається вона по руїнах, по розквашеному снігу. Ось вона вже стоїть перед начальством, бліда, гордо примруживши очі, і, ледве перемагаючи страшну відразу й презирство, просить те пихати й зарозуміле начальство дозволу передати чоловікові в'язневі шматок яшного хліба. Просять, мов якоїсь великої ласки, Господи. Максим несамовито репить зубами. Будь ти проклятий. Хто? Невідомо хто. Господи, хоч би вже швидше. Тобто, щоб швидше вже кінець, щоб не мучити отак інших, отих всіх бідолашних перед тобою, господи, неповинних!» Максим знову й знову повертався до того ж самого, сидячи на затоптаній вогкій соломі. Зринала навіть думка про самогубство, так про самогубство, аби тільки швидше покласти край тим безглуздим стражданням своїх ближніх, щоб вони вже не мали причини згинатися, принижуватися, просити ласки. Але Максим ніколи не був слабодухом. І навіть в найтяжчі хвилини тюремних терпінь завжди відкидав саму думку про самогубство в тюрмі, нібито чого квапитися полегшувати працю іншим, тим, що мають тебе вбивати? Зараз теж думка про самогубство майнула і зникла. Максим прогнав її геть не квапся зробити собі сам те, що мають тобі зробити інші, наказував він сам собі. Життєву дорогу ти мусиш пройти до самісінької крапки, пройти мужньо, й оком не змигнувши й не затремтівши, навіть і не зірвавшись уже у безодню. До того ж, у ньому ще жила друга істота, що не хотіла й не могла примиритися з усім так просто, вона десь причаїлася, зібгалася десь у клубочок, як накручена пружина, і чекала, не подаючи знаку. Чекала до останку, зберігаючи якусь непогасиму іскру. Цього ж дня їх перевели в інше мешкання у більшу хату, простору, міщанську будівлю з однією величезною кімнатою й однією меншою поруч. Нанесли туди соломи, й у ній стало, як і в попередній. Танкісти зайняли позицію знову під столом, що також і тут стояв у кутку й був такий же великий. Людей усе збільшувалось, по одному, по два. Ходила пошепки тривожна поголоска, що приїхав і працює вже спеціальний військовий трибунал. Перед вечором приходив кілька разів старшина, і до нього все приставав Вася, щоб той дав паперу, та ще, щоб неодмінно великий лист. Навіщо тобі паперу, Вася, та ще й великий лист неодмінно? Е, товаришу старшина! Говорив меланхолійно Вася. Нічого ти не розумієш. Ти портрет Гітлера бачив? Ну, бачив. А Сталіна бачив? Очевидно. Ну, так от, Сталін, скажімо то, особстаття. Не будем про те. Але от Гітлер? Та якщо така сволота має портрет, то чому не може мати портрет Вася, га? Хіба я був поганий танкіст? Ну, скажи. Правда, каже старшина. Ну, от бач, і от товариш архітект мене намалює, і ти матимеш мене отут, як вождя на стіні, на пам'ять, а? Старшина, ну як? Вася явно нудився. У його зухвалих, уїдливих дотепах був проте, лише сам смуток. Старшина розвів руками скрушно. Нема, брат паперу, Вася. Посміхнувшись, пішов собі. Так з портрета нічого й не вийшло, а ввечері, пізно перед північу, забрали з камери старосту одного села дебелий, мовчазний, терпеливий, як камінь, він тут раптом почав гістерично битись і кричати, і плакати, і просити. Він так само, як і Костик учора, боявся йти сам, просив, щоб його брали з усіма разом. Але чотири автоматники скоро його заспокоїли, і справді перед відходом він раптом став спокійний, спокійний, похитуючись, нагнувшись до свого лігва, підняв торбинку, зроблену з рукава жіночої сорочки, і, випроставшись, пошукав очима когось, знайшов того, кого шукав, і кинув йому жіночий рукав. То він Васі, туди, до столу, кинув торбу з насінням. І, не проронивши більше ні звуку, пішов узяти з чотирьох боків у сталеві шори. А після півночі, після півночі забрали Васю. Він спав під столом сном праведника, коли його покликано. Два автоматники залишилися в відчинених дверях у сінях, а два пішли до столу і покликали. Вася встав, почухався, подивився на них. Надув презирливо губи і, сопучи, почав одягатися. Ну, ж, вавіш!» – понуро підігнав один автоматник, іронично додавши, Можна й так. Не твоє діло. огризнувся Вася і спокійно одягався собі далі. Нарешті, вступивши у повстяники, гукнув Готово. А тоді оглянув усю тюрму, все звалище оцих брудних, тремтячих істот. І пішов, ішов байдуже й мовчки, так ніби це він ішов собі на прогулянку. А як порівнявся з Максимом, зупинився на мить і промовив голосом, що спочатку звучав твердо, а тоді зірвався і затремтів Ну, прощай, брат архітектор, так ніхріна з нашого портрета й не вийшло. Махнув рукою і пішов геть. Зачинилися за васою двері. І вартовий, сидячи біля тих дверей на стільчику і тримаючи ручний кулемет на поготові, позіхнув і скомандував Лежати, не рухатись, спати. Це він проговорив речитативом, як молитву. По якомусь часі з під столу виліз Васін товариш. Той, що видавався, був Максимові таким похмурим і неговірким. Вартовий гостро звелів йому лізти назад попід стіл і спати, але танкіст апатично вилаяв вартового соковитою українською селянською лайкою, підійшов до Максима і сів біля нього. Він крутив цигарку, і руки його несамовито тремтіли. Газетний папір рвався, махорка розсипалася. Нарешті він таки ту цигарку зліпив і припалив своєю запальничкою. Сидів. І затягався мовчки. А тоді зітхнув і промовив, ніби сам до себе пропав, брат Василько, розстріляють уже мабуть. Перемочена цигарка гасла. Він її знову припалював, чиркаючи нервово запальничкою, освітлюючи ясне своє понуре металеве обличчя й розгублені, ясно-блакитні очі, що так не пасували до жорстоко рис його суворого обличчя. Потім, як цигарка нарешті, розгорілася, він подивився Максимові в очі і, давлячись димом, стисло ривками, незграбно розповів, у чому ж суть, як Вася зламав собі шию. Прийшовши ось у це прокляте місто, Вася закрутився біля однієї панянки, а та панянка перед тим гуляла з німецькими офіцерами та ще й з сесівцями, ніби чи з гестапівцями. А тут до тієї панянки, перебігаючи Васі дорогу, почав упадати ще й наш такий офіцер. Ну так Вася його й поблагословив, аж тому й лягава його душа вилетіла. Це було ніби безп'яна. Але Вася взяв смерш і пришив йому шпіонаж і терор, і передав ось цим, а ці в трибунал, а трибунал то брат тобі люба да люлі. Розповівши це, танкіс замовк. Зітхав, чухав груди й мовчав, вдавлячись димом. Потім говорив про Сталінград, про дружбу їхню. Він говорив про Васю і в його незграбних, вугластих, як якби каміння словах, у його незграбному голосі бриніли сльози. Зітхнувши ще раз, Васін друг нарешті знову поліз під стіл. Тієї ночі. Взагалі ніхто не спав, хоч формально спали всі. Наступний день теж прийшов тривожно, напружено, в якомусь чеканні. Нікого вже не викликали. Десь судять заочно. Кинув хтось щутку, і вона не потребувала коментарів і не викликала дискусії. Привели ще трьох парашутистів. Вони раніше впали були в запілля і здалися німцям. І тепер, після благ німецького полону, добровільно зголосилися в воєнкомат, щоб на фронт іти, а їх у тюрму. То були живаві, коротко пострижені хлопці, три брати Копеленки. Та ось увечері відчинилися двері з сіни, і звідти розітнулася команда. Стать! Усі встали. Вартовий біля дверей теж став на струнко, випинаючи груди як німець. Прибрати солому. Прибрали. Геть набік її всю. Всім перейти в глиб кімнати до столу. Перейшли. Після того до кімнати зайшло кілька поважних на вид великих начальників з ними старшина та його білявий помічник. Начальство стовпилося біля маленького столика, що стояв біля дверей поруч вартового. Розіклало якісь папери і тихо радилось, а помічник старшини тим часом втиснувся між в'язнів і проліз аж геть на покуть. Несподівано він опинився біля Максима, що сидів на лаві за столом з кількома в'язнями і дивився на все, що відбувалося. Помічник старшини теж сидів і дивився на все, що відбувалося, дивився на начальство, а тим часом узяв Максима за лікоть, не дивлячись на нього і не зводячи очей з начальника, тихо запитав. Що, щоб передати дружині? У голосі його помітно тремтів. Максимове серце здригнуло так неприємно неприємно і защеміло. Дякую. сказав Максим, теж не дивлячись на помічника старшини. Передай, що жив, здоров і все в порядку. Помічник старшини. Все не відриваючи погляду від свого начальства, стиснув Максимові лікоть до болю, з усієї сили і встав, постояв, а потім непомітно тикнув Максимові щось у руку, щось маленьке, тепле й тверде, загорнуте в папір і відступив, помалу посунув по юрбі і зник. Максим затис у руці маленький вогкий згорточок. То було кресалий кремінь, на гріті, зволожені пітною й гарячою рукою білявого помічника старшини, що зі своїми наївними, сірими очима був серед того начальства явно не на своєму місці. Увага! проголосив нарешті один з поміж начальства. Кого будем називати? Тому відповідати ім'я й по батькові та відходити наліво. Решті лишатися на місці. Почалася процедура, як тяжка болюча операція. Оцю ось громаду істот, що так тісно, так щільно зімкнулася перед надходячою катастрофою, перед проваллям, тримаючись очайдушно одне одного й боячись пуститися, тепер от її, цю громаду, цю цілість різали, розтинали надвоє на тих, що наліво, і тих, що мають лишатися на місці. Максим відійшов наліво номером першим. За ним комсомолець Костик і багато інших. Усі ті, що прибули разом із веселого, потрапили наліво. Чекаючи на кінець переклички, Максим намагався через край зазирнути в той папір, що його тримав якийсь начальник, вичитуючись з нього, хотів підглядіти свою й чужу долю оте невідоме. Відійшовши бо наліво, вони опинилися зовсім близько біля столу, а коли б не моргітливі хисткі свічки. Проте Максим усе таки прочитав своїм гострим оком заголовок таємничого отого реєстру. В заголовку стояло на окрему сесію ревтрибунала і ще щось дрібнішим друком. Усіх наліво відійшло 38. решта лишалася на місці. Серед її решти були брати парашутисти, петерівець, двоє Васяних товаришів і ще якихось четверо цивільних. Цю решту зразу загнано в маленьку хатину, а всім іншим звеліли бистро збиратися з віщами. Всі не зайшов наряд автоматників. Чути було, як вони гупали чоботами, брящали зброєю, клацали нею, перевіряючи її справність. Люди зібралися з віщами. Люди щось заповідали один одному. Хтось там говорив хапливо, поспішали, збивалися на словах. Але час ішов а ніякого руху. На дворі було вже темно, притемно. Нарешті загуділа машина, заходячи попри самісінько стіну. Команда. Попарно, виходь! Усі виходили попарно. І відразу ж кожна пара діставала ще по одній парі до себе, по автоматникові обабіч. Коли в'ясні зімкнулися вже на дворі, то опинилися в щільних і міцних рямцях, в тих рямцях підвели їх до двох машин із Халабудою, повантажили всіх у машини, посідали й автоматники, скільки влізло, а решта примостилися на приступках, поспускали за пенала, позакривали всі отвори. І так у цілковитій темряві рушили. Люди загойдалися в непроглядній імлі, стискаючись душею, збигаючись у маленькі клубочки нервів із такою силою напруги, що, здавалося, могли нагло вибухнути. Машини гойдалися темними порожніми вулицями. Ні, якимсь лабіринтом ям. По й баюристій, геть подовбані бомбами дорозі. Вони їхали помалу, часто зупинялися, натикаючись, мабуть, на великі вирвичі брили розметених вибухами руїн і об'їжджали перепони. Максим був у задній машині, було задушливо, і вартові відкинули трохи запону халабуди. У ту відтулину було видно шматок зоряного неба, сильвети руїн. Тімяний блиск калюш, латки снігу в імлі ночі. Крісту ж відтулину линув запах згарищ, а разом з ним і хвилюючий запах близької весни особливий, ледве вловний дух березневого повітря, дух талого снігу і відсирілих дерев, смоляний дух бору, занесений вітерцем. Це десь тут уже близько і бір. Максим пізнавав місцевість. Ось вони їдуть гусенкою, ось шпиталь, ось переїзд через залізницю, тут перехрещуються три шляхи залізниця з півночі на південь, шосе із сходу на захід, і ось ще ця гусенка навскоси. На перехресті рух. Машини втасалися в нього й стали, вони пропускали якусь колону вантажних авто. У щілину трохи видно, і Максим приник до неї всією душею. Йому було страшенно цікаво, що ж то там робиться на білому світі і що там роблять наші люди. Наші люди, на цій нашій і не нашій землі. Машини з в'язнями обминали якісь інші машини, цілу валку. Потім потяглися підводи, без краї валки підвід обабіч, підводи саньми й возами, однокінні й парокінні. Вони всі рухалися на захід, стояв скрип, як либонь, за татарських часів, скрипіли й шепіли полоски по грязюці й по камінню. Репіли дуги й хомоти, тріщали голоблі, вивергуючи тягарі з баюр, ляскали батоги, гукали й приглушено кляли все на світі якісь люди. Вони, ті люди, тюпали поруч під від, по коліна в багнюці. Що вони везли? Чи то вони їхали порожняком, а чи вставали з підвід і несли тягарі на собі, бо нещасні коні не могли вже тягти навіть порожніх возів і саней. А може, так, вони везли ящики набоїв, вони везли солдатів, вони везли фураж, вони, нарешті, везли самі себе і пхали своїх бідолашних коенят. Безкраї валки і засекречені. Ні тобі вогника цигарки, ні голосного крику, лише скрип і риб та пирхання коней, і машини теж без світел, і в місті жодного блиску вогника. Потім машини з в'язнями також рушили. Варта спустила запинало, і нічого не стало видно, і нічого не було чути, крім годіння моторів. Довго хелетали машини перенервованих людей. Загойдали їх зовсім уже, ніхто вже й не цікавився куди. Машини кружляли, перехняблювались, петляли десь, зупинялися, знову їхали. Нарешті, по довгому такому кружлянні, машини стали, постояли якийсь час закриті. Потім почулась команда, і варта повистрибувала геть з машин, а вже після того розкрилися, запинала. Ану, вилазь. Напроти машин висів надщерплений місяць, а коло машин бігали якісь люди в цивільному й при зброї. Вони ж парком тушилися у папахах, в пілотках, з пістолями, з гвинтівками і з ручними кулеметами на поготові. Всі вилізли, насамперед здивувалися. Вони ж так довго їхали їхали, кружляли, повертали, часом гнали чим душ, а заїхали всього лише на другий кінець міста. Правда, це було якихось вісім-дев'ять кілометрів, але ж тільки другий кінець міста. Це була вулиця Широка, вулиця, що з центру міста йшла геть у степ. А потім, коли їх вишукували по чотири, всі здивувалися, що їх передають із рук регулярних військ НКВД, із рук гвардійців, у руки якісь банді на зразок махнівської часів революції громадянської різанини. Потім виявилось, що це не банда. А щойно організована міліція, складена переважно з тих самих патріотів родини, що ще вчора служили в німців. Передача закінчилася. Машини геть пішли в темряву і зникли разом із своїми халабудами і гвардійцями в них. Тоді перед вишикуваною і оточеною цивільною вартою колоною в'язнів з'явилася постать у кудлатій Сибірській папасі, мисливських чоботях із фінкою за плечем. Вона вийшла вперед, зупинилася і враз гримнула хрипко, зі свистом в голосі: Карнач до мене. Заєць. вся колона вражено. Те слово прошелестіло по всій ній з кінця в кінець. Так, заєць, тарарам бах! Озвалася на той шарех постать у кудлатій попасі, сплюнула й злісно засміялася. Із хрипом, із свистом у голосі, не наче зіпсута гармонія. Підбіг Карнач, караульний начальник, щось там вони говорили. Побіг Карнач. За хвилину підійшов іще наряд міліції в цивільному, і таким чином варте стало більше, ніж в'язнів. Мабуть, заяць дістав відповідні інструкції з особливого відділу 14-ї армії щодо цих в'язнів. Коли варте стало вже вдвічі більше, ніж в'язнів, тоді їх повели вздовж вулиці, десь водили по якихось закапелках і нарешті почали заводити до якоїсь будівлі. То була нова тюрма, тюрма міста Н, наново організована після того, як усі тюрми, а їх було аж три, якими в цьому місті користувався Сталін, а потім Гітлер було розбомблено. Розбомблено щасливим випадком. Коли в хаосі Содомо й Гомори, дурні бомби самі вже собі вибирали шлях і об'єкт, зробивши випадково на диву, мудре діло. Але що з того, коли тепер ось і серед руїн найперше знайшлося місце саме для тюрми?